В ефірі відкритого вечірній прес-центр. З вами Ганна Гребенчук. І сьогодні говоримо з директоркою департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міської ради та волонтеркою Одаркою Білою. Вітаю вас. Добрий. Отже, говоримо сьогодні про гуманітарні місії на Херсонщину та про патріотичне виховання молоді. Ми дуже раді вас бачити. Вітаємо вас. Нещодавно був День волонтера. Дякуємо за все, що ви робите. І все ж хочеться почати з останньої поїздки на Херсонщину. Розказуйте, як довго тривала ця непроста подорож, якщо можна так сказати, і яка була місія її? Ну, знаєте, я би хотіла сказати найперше – подякувати вам, тому що наша діяльність волонтерська дуже важливою є, коли про неї ще і говорять, тому що більше людей тоді дізнається про діяльність і можуть долучитися, можуть допомогти. Наша поїздка на Херсонщину, чесно кажучи, я трішечки вже збилась з рахунку, який тиждень поспіль ми їздимо, мені здається, чи п'ятий, чи шостий, тому що є і серед тижня, коли виїзди. А цей раз ми відвідали три нових села, ну як нових, нових для нас. До нас напередодні звернувся староста громади, внутрішній поділ, і попросив завітати саме в ці три села, бо вони відрізані річкою Інгулець, і через них переправи, які були росіяни, їх підірвали. Місцеві мешканці самі змогли одну більш-менш навіть не полагодити, а настелити поверх зруйнованої. І там у них і діти є на три ці села, і в цілому якби просили приїхати до дітей, привезти там певний перелік і дитячої гігієни, і дитячого харчування. Також на території цих сіл перебуває людина досі, яка потребує евакуації з медичних показників. Ми до неї відвезли лікаря, який безпосередньо оглянув, і якби далі вже будуємо комунікацію, як людину звідти забирати. Ось що вам ще сказати? Що бачили? Бачили людей, наших справжніх щирих українців, які з березня місяця сидять без світла, без газу. У кого є там, наприклад, фонтали, да, колонки, то добре, але ми також знаємо, є населені пункти, в яких була підведена централізована вода, і так само з березня місяця централізована подача води відсутня. Люди, які при тому, що сидять без таких, да, комунікацій, скажімо, вони доглядають за собою, вони вірять в перемогу України, вони з гарним, притаманним українцям гумором і настроєм дуже тепло зустрічали, і окрім там хліба, різного виду консерв, нам вдалося привезти їм торти на всі три села, тому що люди, які довго перебували в окупації, треба розуміти, що якщо в більших населених пунктах хоч якийсь там підвіз продуктів був, та люди здебільшого відмовлялись їх брати, але ми частим, якісь варіанти були, то у людей з маленьких населених пунктів і сел там в принципі ніякого підвозу продуктів не було. Магазини вони не працюють, і відповідно там це може здаватись дуже дивним, і хтось може сказати, типу, та що, наче цього тільки і бракує. Але ми частим треба було бачити очі людей, коли ми діставали ці торти. Також спасибі величезне підприємцям нашого міста, які нам змогли їх надати. Ось. І люди просять, насправді, діти найбільше просять снікерси. Це так, не реклама, але менше з тим. Тобто вони не бачили цього вже достатньо довгий термін, да, по 8 місяців. Нам здається, це дико, ми можемо там вийти в магазин придбати. Навіть в тому самому Херсоні, там відкрились вже АТБ. Там є їхні магазини маленькі, які поповнюються товарами, і людини є змога піти придбати. Чи це людина пенсійного віку більш старшого, чи це, наприклад, там мати дитині може придбати, братик там сестричці. А тут такої змоги немає, бо немає де придбати. І тому теж дуже цікаво спілкуватися з людьми, їхня реакція і, знаєте, така радість. При тому ніхто не, ну, жоден із людей, хто підходив, ніхто там не показував якийсь розпач. Вони
навпаки, всі перебувають в такому піднесеному настрої через те, що села вже деокупували, через те, що є змога спілкуватись. Дуже вдячні і завжди запитують, хто саме передав допомогу. Тобто людям цінно знати не просто, що хтось там ефемерний зібрав і передав. Завжди запитують, з яких міст. Якщо це там якийсь конкретний товар, то перепитують, а хто це там передав, як називається там підприємство. Є такі, навіть що приходять з маленькими аркушами, вони собі записують. Ну, знаєте, я не знаю, може вони там якусь історію свого села ведуть. Ось. Тому емоції завжди дуже хороші, дуже приємні. Єдине, що треба пам'ятати про мінну небезпеку, тому що, що не кожен тиждень ми чуємо про те, що, скажімо так, наші колеги, волонтери з нашої області, так як наша область найближча, підриваються, і є випадки, коли поранення, є випадки, коли гинуть. Власне, а з кого складалася ваша команда, і чи вас хтось супроводжував, аби, не дай Боже, не наїхати на небезпечні? Ми доїхали, так як ми попередньо з цим головою домовились, до того населеного пункту, в якому ми вже декілька разів були, і він за нами вислав машину, у них одна, дві, на три села дві машини, які на ходу вже. І безпосередньо нас провели, тому що так, як зруйновані ці мости, які були, відповідно, дорога зараз пролягає, щоб трішечки скоротити через поле. Поля, вони здебільшого є замінованими, не всі ще розмінування пройшли. І треба розуміти, що ну, от, є дорога та, яка прокладена, і з неї не можна з'їжджати навіть там, на метр, на півметра. От, трішечки складно було, коли повертаєшся назад, тому що темнішає рано, і зрозуміло, що там централізованого зараз освітлення немає, і через поле його, в принципі, немає, ніколи не було, і дещо так небезпечно, як каже моя племінниця маленька, їхати. Повертаючись до облич та реакції людей, на вашу думку, чи відчули вони себе потрібними, те, що їх не покинули? Так, однозначно, і вони про це, люди про це самі говорять, люди різного віку, є нашого з вами віку, люди, які не виїжджали, які залишались доглядати за своїми старенькими, ну, більш старшими сусідами. Зрозуміло, що основна кількість людей – це люди вже такого літнього, поважного віку. Є такі, підходять, які там просять фотографуватися, кажуть, ви потім нам передайте фотографії. Ну, тобто, абсолютно нормальна людська комунікація. Не треба сприймати так, що це там якісь інші люди. Вони такі самі, як всі ми, чи то з великого міста, чи то з маленького села. І так само хочеться і комфортних умов, так само хочеться і різноманіття в їжі, тому що ну, не може людина їсти місяцями там, не знаю, одні макарони, дякувати Богу, що хліб да, з'явився, але на тушонки на макаронах ти не можеш сидіти 8 місяців. Тому теж я різні реакції вже тут зустрічаю, типу, що ви там таке повезли. Та треба різне возити і треба усвідомлювати, що росіяни, вони позабирали не тільки там подушки, ковдри, пуховики, там тепле взуття, ну, то, що собі в бліндажі, то, що на себе одягати, то, що своїм домашнім відправлять. Вони так само і повирізали худобу там, тих самих курей. Тобто це не те сприйняття, да, що якщо людина в селі на землі, то в неї там зараз є і худоба, і город, який там висаджували, да, десь своїми силами висаджували, але поля нормально обробити не змогли, принаймні ті населені пункти, які ми бачили. І ще з того, що говорять, що да, дійсно, ладні сидіти і ще потерпіти, а не постійно там без світла, без води, але проговорюють за те, що головне, що вони вже з нашими хлопцями, з ЗСУ, і дуже щасливі, дуже вдячні. І кожен раз, в який би населений пункт ми не приїжджали, вони дякують за те, що з ними Україна, і за те, що вони разом з Україною. Тому от такі відчуття. Нам треба в них повчитися в цьому плані. 100%. Адже ми зі світлом, на відміну від них, ми повністю зі світлом. У нас є невеличкий так репортаж з вашої поїздки, тож давайте подивимося. Увага на екран, як це було. Гадять по мирних містах і селах. На Херсонщині російські окупанти продовжують нищити медичні заклади, продовольчі магазини, школи та житло місцевих. Замість домівки – цегла та уламки й у пана Олександра. Міна прилетіла прямо у вікно. Здрастуйте, не в залі, нема нічого, не в прихожій, нема нічого. Жах. Ну, як жах? А хто питає?
щоб хтось питав. Пульнули, получає. Олександр виїхав навесні, а після звільнення села повернувся. Жителі Херсонщини знову на рідній землі, але поки без найнеобхіднішого. Люди потребують хліба. В них є можливість там на огородах якісь овочі збирати, щось вирощувати, але з хлібом, на жаль, дуже скудно. Тому ми вирішили надавати саме таку допомогу, саме хліб. Дніпро вже вп'яте доправив допомогу на Херсонщину. У пріоритеті – жителі сіл. Вантажівки намагаються відправляти кожні вихідні. Там харчі, засоби гігієни та смаколики дітям. У більшості населених пунктів Херсонщини люди й досі без світла та газу. Заявок на гуманітарну допомогу щоразу більше, говорять у Дніпровській міськраді. Будівельні матеріали, продукти і буржуйки – це те, чого потребують найбільше. І питна вода, тому що питна вода також не у всіх населених пунктах є. Сюди, коли приїжджаєш, кожен раз дуже сильно так тверезієш і розумієш, що в нас, дякувати Богу, все дуже добре. Дбають дніпряни й про друзів наших менших. Для чотирилапих у 6 населених пунктах Херсонщини встановили спеціальні годівнички. Тут багато покинутих тварин, залишених хазяєвами, або ті, які виїхали, або не змогли повернутися додому. І тому ми приїжджаємо, перевозимо корм для тварин. Окрім цього, встановлюємо годівнички. Це така труба, з якої дозовано випадає корм. Допомогти жителям Херсонщини може кожен. Продукти збирають у закладах позашкільної освіти. Нині вони – осередки гуманітарної допомоги. Аби підтримати на звільнених територіях чотирилапих, можна задонатити на Центр допомоги тваринам. Ніколь Савченко, Анастасія Якубовська, Богдан Черевко. Телеканал «Відкритий». Власне, ми побачили і те, що годують тваринок, це дуже важливо. Пані Одарко, мені здалося, чи на інтерв'ю у вас там все ж ви розчулилися трохи. Як багато було таких моментів, коли стрималися або не стримувалися і хотілося заплакати? Мені здається, що українці, ми тим і відрізняємось від росіян, це тим, що ми людяні і своїми почуттями, своїм відчуттям до життя, своїм прагненням зробити краще і допомогти, чого на відміну в них, на жаль, немає. Зрозуміло, що коли ти спілкуєшся з дітьми, які з різних причин там не змогли виїхати, їх батьки не змогли вивезти, і там хлопчик, вони два брати, Шов розповідав про те, як його однокласницю Віку з її татом розстріляли росіяни. І якби коли ти йдеш, чуєш, як мала дитина 11 років розповідає, як його однокласницю розстріляли, ну, я не знаю, як можна, якби, як реагувати інакше. Зрозуміло, що при дітях намагаєшся не плакати, тому що якби, ну, діти сильні, діти класні, в них треба і можна вчитись. Ну, видно, все-таки десь емоції, вони виходять зовні. Ось, неймовірно надихають бабусі і дідусі, які приходять, допомагають розвантажувати машини з гуманітарною допомогою. І я зрозуміла, що ми були вже більше разів, тому що дійсно вже так трішки збили з ліку. Я захоплююсь українцями, це, напевно, от на цьому все, так, щоб далі про емоції не говорити. Щодо дітей, ви одного разу опублікували відео, коли у дітей, ну вже зараз, через війну, зовсім не дитячі ігри. Вони будували з піска окопи. Так, вони зробили собі такий захисний бліндаж, як вони його називають. І зрозуміло, що всі події, які зараз відбуваються, війна, яку зараз переживають діти України, вона залишить на собі дуже глибокий слід ще на багато поколінь вперед. Зрозуміло, діти, вони транслюють все, що бачать. І так, як треба бути обережними у висловлюванні поруч з дітьми, так само марно було би сподіватися, що діти, які бачать, як заходять росіяни на танках у двори, як вони стріляють по сусіднім хатам, як вони залишають свої трупи, господи, трупи своїх
солдат, бо я не можу їх назвати там якимись друзями. Зрозуміло, що діти це все бачать, діти це все переказують і діти грають. Єдине, що класно в наших дітях, що вони не граються в те, що вони російські солдати, вони будують укріплення, ставлять прапори України, проговорюючи, що вони саме армія України. І відповідно таких ігор ми з вами побачимо ще дуже багато, тому що це не так гра, як це повтор тих ситуацій, які безпосередньо бачили самі діти. А так як кількість дітей, яка все-таки перебувала на окупованих територіях, да, під час окупації, вона достатньо велика, відповідно, таких бліндажів, таких розповідей, таких малюнків дитячих ми з вами побачимо ще дуже і дуже багато. І це дійсно діти війни. Якщо ми з вами, я думаю, що десь приблизно одного віку, коли були маленькими, да, там вітали ветеранів і чули про дітей війни, і не розуміла, чому бабуся казала кожного разу за столом, аби не було війни, так? Так. То тепер ми це все переживаємо, і ми бачимо цих от дітей різного віку, які ще на багато-багато років будуть в собі нести цю пам'ять. І я сподіваюся, що ці покоління, вони не дадуть забути і не забудуть страшний злочин, який зараз коїть Росія. І не будемо повторювати, як Україна, знову і знову ту помилку, коли давайте пробачимо. Не можна таке пробачати. Згодна з вами. Також на відео ми з вами побачили книжки. Відвозили книжки. Це дуже важливо. Які? Це україномовні, перш за все, книги. У нас вам інших тут бути і не може, але ще гордість у тому, що це книги про Олександра Полі, які видані були декілька років тому безпосередньо у Дніпрі. Вони користуються попитом. У нас їх і досі там до мене звертаються мами різного віку, які для своїх дітей просять, тому що там Олександр Поль, він дуже надихаючий своїм прикладом, як з маленької дитини, яка вірить в свою мету, можна досягти, втілити цю мету, навіть коли певний час в неї не вірять. І для дітей зараз, як ніколи, дуже важливі такі приклади, що треба вірити, треба бути стійким, і треба йти до своєї мети, і треба прагнути робити краще. Тому що там же в книжці про мости, про розвиток міста. І, відповідно, дитячою мовою викладена вся ця історія. В цілому, діти на деокупованих територіях, вони потребують української літератури, тому що росіяни, коли заходили в села, вони нищили заклади і освітні, бібліотеки, це все спалювалось. Відповідно, ми маємо поповнювати бібліотечний фонд, ми маємо дітям привозити книги, тому в кого є змога придбати книги, привезти нові, будь ласка, привозьте до департаменту, в заклади позашкільної освіти. Ви можете підписати цю книгу, тому що теж дуже приємно, коли людина там відкриває якийсь пакет з гуманітарною допомогою, да, чи книгу, а вона підписана. Там, не знаю, любий друже, почати так звернутися, чи там, не знаю, там. Ну, це приємно. Я хочу вас процитувати. Ви в одному з дописів своїх написали, що візитівка росіян – це знищення закладів освіти України. Власне, ми це бачимо. Так. Спробуйте пояснити, ну, зрозуміти ми точно не можемо. Спробуємо пояснити, чому. Ну, на мій погляд, дуже все логічно, на превеликий жаль. Вони намагаються до свого рівня, от багна, в якому вони живуть, спустити весь цивілізований світ. Тобто, в чому основна суть росіян? В тому, що вони не здатні до критичного мислення як нація. І, відповідно, їм дуже легко, знаєте, накручувати в голову, от, всовувати цю всю пропаганду, вони нею живуть. Як тільки людина вчиться критично мислити і оцінювати ту чи іншу ситуацію, у людини з'являється своя думка, люди можуть гуртуватись, люди можуть самоорганізовуватись і, відповідно, приймати якісь рішення. Цьому всьому навчають і в закладах освіти, цьому всьому навчають і книги. Тому в них така велика тяга знищити школи. У мене є серія відео, чому вони з'явились, да, про заклади освіти, знищені росіянами. Тому що в який би ми населений пункт не приїжджали, я не бачила ще жодної вцілілої школи. Жодної. Тобто цілеспрямовано цілять у заклади освіти. Це не те, що там із 10 нищиться один.
знищуються конкретно заклади освіти, будь-то садочок, а особливо, якщо то школа. А як ми знаємо, в населених пунктах невеличких це, як правило, школа і садок, вони об'єднані, ну, наприклад, декілька корпусів, та? Але в цілому це один заклад. Ось тому вони йдуть абсолютно своєю метою, як ми бачимо, і по нашому місту, да, і по нашій області, в які об'єкти цілять. Тобто це не військові об'єкти, це цивільні абсолютно. Ну, мені ще здається, може у них, я не знаю, така якась деспотичне навіть ставлення до закладів освіти, але, я ж кажу, основна ідея полягає в тому, щоб люди не навчались і не, як в подальшому, не вчились думати і аналізувати. Тепер хочеться детальніше проговорити про патріотичне виховання, патріотично-національне виховання, вибачте, національно-патріотичне виховання. Да. Так, як воно змінюється, якщо порівняти початок Великої війни і зараз, і от на прикладі Молодіжної ради Дніпра? На прикладі Молодіжної ради Дніпра це взагалі такий потужний рушій, наша молодь, і Дніпро задало високу планку і хороший темп для всієї України. Якщо ми говоримо про молодіжний центр, про молодь Дніпра, на базі молодіжного центру Дніпра з березня місяця створено було Співдія Хаб. Це ініціатива декількох міністерств була. Діяльність основна – це залучення гуманітарної допомоги, розподіл цих гуманітарних вантажів. Через кол-центр приймаються заявки тих людей, які потребують допомоги. І це саме адресна доставка. Тобто, коли ми говоримо, що Співдія Хаб Дніпро надали із останніх цифр, які я пам'ятаю, 188 тисяч, далі там хвостик, заявок опрацьованих, то треба усвідомлювати, що в кожній заявці це по декілька людей, там, родин. І, відповідно, просто уявіть ту кількість волонтерів, молодих, хоча в Співдії були і старші люди, ну, тобто різна категорія, але в цілому це організовано саме молоддю Дніпра було. Продовжує працювати у нас і Співдія Хаб Дніпро, на базі міського палацу дітей та юнацтва також знаходиться Співдія Хаб Донецьк. Ну, зрозуміло, бо в безпосередній близькості. Також в одному з наших закладів позашкільної освіти знаходиться волонтерський пункт і допомога, господи, діяльність якого направлена на допомогу луганчанам, які зараз тут, тому що, на превеликий жаль, туди поки що, це поки, ми не можемо доставляти вантажі. Ось, тепер у нас окремий напрям роботи на Херсонщину. Кожен наш виїзд, це обов'язково є хтось з Молодіжної ради Дніпра, з Молодіжного медіа-центру. Так, я не приховую того, що ми фільмуємо наші виїзди. Якщо це, наприклад, не відео, ми намагаємось принаймні на телефон щось відзняти, зробити фотографії, тому що це все наша історія. І співробітник нашого департаменту Дмитро Григорович Каюк, який з березня місяця боронить нашу державу в лавах. Ну, спершу він в ТРО пішов, далі це Збройні Сили України, да, в цілому структура стала. І зараз я на передовій. В нього є така думка, мета зібрати потім цю всю от історію діяльності нашого міста, да, її записати, тому що дійсно там через 10, через 20 років, через 100 років, щоб її доносити і якомога більше зафіксувати, щоб не було змоги потім переписувати історію. Бо ми з вами знаємо, на превеликий жаль, часті випадки переписування історії, особливо, що стосується росіян. Це взагалі їхнього там знищимо. Та? До речі, ще їхня така риса цікава – нищити книги, я проговорила, особливо книги українською мовою, особливо книги з історії. У них то інша історія. Ну, своя. В них своя, так. Да. І вони це просто знищують. Тобто немає там, знаєте, такого, щоб довести своїм прикладом зараз взяти, да, і свою там країну перегорнути, ці сторінки жахливі, криваві, і піти в іншим вектором. Ні, вони просто винищують ті свідчення і ті записи, які вже існують. Ну, от саме да. Молодь зараз буде це все вже документує, да. І саме молодь буде створювати нову літературу, нові підручники, нові книжки з історії. Діти, ми щорічно випускаємо з вихованцями позашкільних навчальних закладів, це теж, до речі, про нас патріот виховання, календар. Але кожен рік ми обирали тематику. Там були дитячі малюнки і дитячі вірші. Зрозуміло, що цього року
Це все присвячено нашим захисникам, там окремо буде тематика і за медиків, окремо за наше славетне ППО, яке нас боронить і дає нам змогу з вами зустрічатись, зранку вставати пити чай, каву, приходити на роботу і рухатись до перемоги. Там буде і про захист тварин, і про прикордонників, і про волонтерів, і там вірші. Я дуже хочу, щоб нам вдалося цей календар надрукувати. Вам обов'язково подаруємо, просто почитайте. Наскільки... Презентуємо його тут, так. Ми запрошуємо. Добре, дякую велике. Наскільки глибокі вірші діти пишуть? У мене із колег департаменту ніхто без сліз. Це не тому, що так поплакати хочеться. Просто ти читаєш вірші, читаєш, що дитині 11 років, а дитина пише такі слова і робить такі висновки, розуміючи, що от дитина живе під час війни. Є діти, вихованці, які до нас приїхали з Маріуполя, з Харкова, з Херсону, з Ізюму, з різних міст. І вони також стали нашими вихованцями. Да, можливо, хтось із них потім стане дніпрянином. Але менше з тим, це не дитячі вірші, і воно такий дисонанс іде. Ти не можеш сприйняти, мозок не сприймає, як такі слова може написати 11-річна чи 13-річна дитина. Але це пишуть саме діти. От, тому це до вашого продовження вашої думки, що дійсно молодь формує вже от це бачення і історію, і молодь, і діти, які зараз діти в подальшому стануть молоддю. Дуже хочу, щоб якомога більше було платформ, де діти і молодь зможуть це все фільмувати, запам'ятовувати, розповідати. Можливо, варто було би створити, можливо, ми створимо, не знаю, якусь платформу, де саме будуть дитячі розповіді про війну. Тобто, не вигадані кимсь там через щось, а от саме як дитина це пережила, як дитина сприйняла, і так вона це і відобразила. Це однозначно потрібно. Пані Дарко, на жаль, наш час закінчився. Так, швидко. Дуже швидко завжди, адже ну, у нас важкі теми. У мене половина питань не оговорена. Значить, потрібно проводити ще один ефір обов'язково. Чого? У нас сьогодні такий був цей тиждень дуже багатий на свята, День волонтера, День Збройних сил України. Тож, чого б вам хотілося сказати, враховуючи ці свята, нашим і волонтерам, і нашим захисникам, і просто містянам. Прямо, будь ласка. Да. Ця? Так. Я би хотіла побажати, перш за все, віри. Віри, стійкості і незламності. Віри в те, що робите, і віру в тих людей, які поруч з вами. Обов'язково віру в наших захисників, тому що наша віра і підтримка надає їм сили, надає змогу кожного ранку прокидатись і захищати нас з вами. І хочу, користуючись нагодою, передати вітання своєму любому дядьку своєму, який вже другу хвилю воює і так само захищає, дуже чекаємо вдома. Нашим всім захисникам хочу побажати повернення додому живими, здоровими, обов'язково з перемогою. Ми в вас також дуже сильно віримо. А всім матерям, всім сестрам і дружинам наших полеглих захисників хочу висловити слова співчуття і дай Боже вам сили і змоги витримати все це, дожити до перемоги, побачити, відсвяткувати її разом з усіма, розуміти, що це все не даремно і ми обов'язково помстимось і обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава! Герої Дякую. Не вмирають. Дякую вам, приєднуюсь до ваших слів. Я нагадую, що ми сьогодні спілкувалися з Одаркою Білою про гуманітарні місії на Херсонщині та патріотичне виховання молоді. Одарка Біла – директорка департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міської ради. Дякую вам за спілкування. Дякую. З вами була Анна Гребенчук і телеканал «Відкритий». Дякую, що нас дивилися.